хочеш жити, віддавай гроші. У Млинові пограбували чоловіка посеред білого дня, коли той зайшов пообідати у заклад громадського харчування. Потерпілий розказав, що і сам не щулився, як компанія чоловіків почала погрожувати не лише словами, а й електрошокером. Беру пляшку, я заказую котлети, беру пляшку, каву і сідаю пити. Тут не возьміть ще один кисло. Чувак приходить, він не звинуваний, розумієш. Десь один ходить, я випаю, сиджу, закушу. Він говорить, і зразу мені шокер. Я раз, ударив мене шокером, я встою. Раз ударив шокером, я встою. Хоч кожити, каже, веди гроші. Чоловік побоявся за своє життя та віддав зловмисникам 4 тисячі гривень, які заробив за 2 тижні. Після скоєного зловмисники швидко сіли в автомобіль та поїхали у невідомому напрямку. Зі слів свідків, це був червоний москвич. На розшук втікачів були задіяні декілька нарядів працівників Державтоінспекції та Млинівського райвідділу міліції. Вчора близько 17-ї години до Млинівського райвідділу міліції надійшло повідомлення від потерпілого, який розповів, що на нього напав чоловік, який відібрав, застосувавши до нього електрошокер, відібрав у нього 4 тисячі гривень. Виїхали на місце події слідчо-оперативна група і, відповідно, працівникам міліції, а саме старшому інспектору ВДАІ та дільничному інспектору міліції вдалося затримати чоловіка. Нами був виявлено москвич червоного кольору, який на вимогу зупинитися, яка подавалася проблисковими маячками червоно-синього кольору, звуковими сигналами, не відреагував, а почав втікати. При переслідуванні даний автомобіль було затримано в селі Маслянка Млинівського району. За кермом москвича знаходився 51-річний Анатолій, раніше судимий, житель Млинівського району, та ще один місцевий житель, 29-річний Олександр. Обидва чоловіки знаходилися у стані алкогольного сп'яніння. Не пив, але не обстоятельства, які я не пив. Мати живьом згоріла, хата згоріла, і я трішки запив. Так, мене Кулініч і Шостак не поїли і попросили, щоб я вивів машину і відвіз їх до хати. Підозрювані у скоєнні грабежу затримані, автомобіль поміщений на майданчик тимчасового утримання Млинівського райвідділу міліції. На сьогоднішній день Млинівським райвідділом міліції вже порушена кримінальна справа за частиною 1 статті 122 Кримінального кодексу України. Відповідальність за цією статтею настає у вигляді позбавлення волі строком на термін 3 роки.